Це помешкання Богдана Гладія. Чоловік показує відео на телефоні, яке зняв уночі під час дощу. Тут на відео навіть чути, як тече вода. От ми підставляємо багато чого, щоб не затопило. Проблема, що це була вночі. Якби когось вдома не було, то тут би повністю вся квартира була затоплена і поверхи нижче також. Отут йдуть провода на всю квартиру і затопило, і потоки також повністю в цю сторону. І якби нікого не було вдома, скоріш за все, сталося б коротке замикання, і би погоріла техніка, можливо, був би ризик пожежі. Євген Сум – працівник підприємства, яке обслуговує будинок. Він учора виїжджав на виклик. Розповідає, чому вода затекла до квартири. Бачите, такі два хамутики блискучі, бачите, ми там вирізали дірочку таку і прочистували. І бачите, витягали якісь ізолятори, побиті такі електричні, якась кришка. Десь хтось людей кинув туди і воно забило. Бачите, в ту дірочку кинули і воно попало туди, і воно забило, піднялася вода і потекло людям на голову. Це ми там додатково зробили дірочку і будемо прочищати, якби в разі щось там. Богдан Гладій каже, його квартиру почало затоплювати, відколи в будинку капітально відремонтували дах. За два останні роки квартиру затоплює учетверте, повідомив чоловік. Щоб отримати коментар від підприємства, яке обслуговує будинок, ми зателефонували його директору Василеві Вітушинському. Він сказав, прокоментувати ситуацію на камеру не може. Телефоном розповів. За півгодини впала тижнева норма дощу, лінівки не справилися, забилися. Затоплення є, факт є. Ми це зафіксували, а то підтвердили людям. Це підстава для них звернутися до суду за відшкодування. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.